ОВД. ОВД є процедурним інструментом, який використовується під час прийняття рішень, пов'язаних із санкціонуванням планованих проєктів, які можуть мати значний вплив на довкілля. Наразі у діючому положенні Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної державної адміністрації записано: департамент відповідно до визначених галузевих повноважень та у межах компетенції, встановлених законодавством, виконує такі завдання. Здійснює оцінку впливу на довкілля планованої діяльності, видає висновок з оцінки впливу на довкілля, оприлюднює висновок з оцінки впливу на довкілля, оприлюднює повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, та вносить його до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.